гості, які працюють у гарячих точках, що опинилися в екстремальних умовах. Як готуватися до цього та що робити під час масових заворушень, обстрілів чи вибухів гранат. Цього навчали вінницьких медійників тренери з досвідом. Унікальною можливістю пройти практичний курс виживання скористалися і наші Ірина Дідух та Володимир Гірявенко. Вінницьких журналістів вчать, як правильно поводитись в небезпечних зонах. З огляду на останні події в Україні, жилет з написом «Преса» не рятує. Тож журналіст повинен бути якомога непомітнішим. Дивлячись, в якому ви регіоні, у вас не повинно бути жодних написів, як, наприклад, у мене з написом «Вінниця». Ну і камуфляжна форма, деякі люди можуть сприйняти вас за бойовиків. Тож ви повинні бути нейтрально одягнені і так, щоб вас не помічали. Правильно маскуватись – це лише половина справи. Чи не найважливіше – ухилитись від вибуху гранати. Як це зробити, медійникам показують тренери. Просять їхніх облич не показувати заради безпеки. Отже, ви запам'ятали, так, ліва нога вперед, це майже тримається, потім руками на щиті. Отже, граната. Блін, так, в принципі, нормально. Навіть п'яте, поширена помилка, просто це катастрофа. Люди всі лягають і впираються носками в землю, виставляють п'яте. П'яте теж мішень. Якщо влучать в п'яту, то це гірше, ніж в сідницю, вибачте. Тому що якщо влучать п'яту, ви просто не зможете ходити. Одна справа – правильно впасти, інша – вміти безпечно для життя відкотитись з точки обстрілу. Давай, крутись. Але обличчя не треба закривати. Я думаю, ніхто не хоче їхати у гарячу точку. І я сподіваюся, що мені не доведеться. А взагалі на це заняття я прийшла просто для того, щоб отримати якісь певні навички, і які, можливо, спрацюють от потрібний момент. Навчитись виживати в бойових умовах приїхав і журналіст Донецька Максим Касьянов. Чоловіку з рідного міста довелось тікати, адже там на нього полюють. Журналісти, які освіщали, участвували в акціях Євромайдану Донецького, по ним вже, скажімо так, от, наприклад, моя фотографія висить Донецька обласної адміністрації захвачена, ДНР, там предатель родини, там предатель Донбасу. Вот, то есть идет охота на людей, которые, в общем-то, выполняют свою работу. Причем неважно, разделяют они, не разделяют как бы позицию. Вот журналист, то есть снимал акции, ну, будь любезен, почетный список. Если вы тікаєте уже, да, в сторону від вогню, то людина, яка прицілюється по вас, її легше вести вас в випадку в ліву сторону. Тобто, якщо ви тікаєте, старайтеся тікати вправо. 90% людей, які стріляють, ведуть вправо, справа наліво. То стріляйте, бігте, старайтеся вправо. Зараз двоє дівчат спробують ухилитися від вогню. Подивимося, так. Як воно. Ой, буде? Одягайте. Так, закрила. Лицо. Все, я готова? Ну все, спробуємо. Уходимо. Правильно виглядає. Диви. Молодець. Загубила взуття. Нічого. Зато я ее не вижу сейчас, допустим. Я не вижу. Абсолютно. Зато камера правильно все. Синці та подряпини – ось чим закінчився практичний тренінг для медійників. Як кажуть, важко в навчанні та легко в бою. За свої старання кожен журналіст отримав сертифікат, що підтверджує – маскуватись і ховатись вміє. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».